Пожежа у багатоквартирному будинку в Енергодарі. Надійшло повідомлення про дим у під'їзді в будинку на проспекті Будівельників. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горять електрощитки з першого до четвертого поверху на загальній площі 7 квадратних метрів. Через сильну задимленість вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Для ліквідації пожежі з моменту виклику знадобилося 26 хвилин, залучалося 2 одиниці техніки та 6 рятувальників.